Шої студії завітав голова центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Доброго ранку. Доброго ранку розкажіть. От зараз така топ тема, мабуть, локдаун, який, який вже ввели із 8 січня. На вашу думку, наскільки він буде ефективний? Ну, насправді очевидно, що е, його ефективність буде, ну, скажімо так, примарна. Але тим не менше, я все ж таки хотів би похвалити уряд, що він, хоча б за місяць сказав, що такий локдаун буде. Це, хоча б, інформаційно дозволило певним підприємцям до цього підготуватися. Але, звичайно, виходячи з тих нормативних документів, які були прийняті, з цієї постанови. На жаль, ми бачимо той хаос, який відбувається у нас в торгівельних мережах. Всюди народ все рівно незадоволений, а це означає, що все-таки провалена інформаційна кампанія. На жаль, але всі сподівалися до останнього, що його відмінять. Всі Оцьому сподівалися. Причому ми знаємо, що навіть запускалися такі спеціально чутки, що от-от президент навіщо? сам візьме відміни, не дивлячись там на позицію мозу, і так далі. Але очевидно, що маємо розуміти, пам'ятаєте 8 тисяч гривень, які роздавали. Так. Кінці минулого року, так. якби відмінили цей локдаун, постало питання підприємці: поверніть ці 8 тисяч гривень. гривень. А це на секундочку, понад 3 мільярди гривень, які вже були виплачені. А у нас в законодавстві так прописано, що якщо щось не так, то хтось попаде на 8 тисяч гривень, а хтось попаде на 16 тисяч гривень. Тому, щоб не допустити такої ситуації, відповідно, краще було і піти на цей локдаун. Причому цей локдаун, всі ж казали, що він повний аналог локдауну вихідного дня. Карантину, те, що ми бачили. В принципі, тоді люди його нормально сприйняли і всі думали, раз карантин вихідного дня сприйняли нормально, значить і зараз буде та сама ситуація. Однак народ трошки по-іншому це сприйняв. Можливо, тут бачимо ситуацію все-таки і мережі, які все обклеїли цими стрічками, ще нюанси. Все-таки народ це сприйняв доволі неоднозначно. І плюс маємо дивитися на те, що. Знову ж таки, офіс президента, що ми бачимо, Публікував фотографії з відпочинку пана Зеленського ну, з Буковеля, тобто. Ніби президент відпочиває, бачимо скільки там народу, всі без масок, і тут же вся країна переходить знову в локдаун. Ну, ну звичайно велі сприй... там просто до... ажіотаж був на цих вихідних подивитися сторіс-будь-кого там. Просто всі затори кілометрові годинами стояли. Але мене найбільше бентежить. От яка сфера зараз в локдауні може найбільше постраждати? Я як мама малої дитини першого класу, чесно, в шоці від того, що перший клас онлайн освіта. Це настільки непродумано для дітей першого класу, які навіть ще не вміють нормально читати. Є діти, які читають, але які ще не розуміють того, як людям сприймати це все. Ну, звичайно, почнемо знову ж таки у нас постраждає сфера послуг. А що стосується власне дистанційного навчання, то в мене теж один із синів зараз в першому класі, і як нам сказали. Нібито то має йти навіть онлайн урок, але онлайн уроку не буде, тому що у нас за стандартами дитина не може сидіти біля гаджету більше ніж 10 хвилин на годину. Тому мені банально скидають на листочку написані уроки, що має моя дружина, яка добре, що вона зараз в декреті, а була б не в декреті. Хто має ну, От сидіти. я наприклад на роботі? Ти я про це і кажу, хто має сидіти з першокласником і фактично повністю заміняти вчителя. Тобто, дійсно, зараз ці труднощі вони у будь-кого хто має в схожій ситуації, але всі все таки надіються, що цей карантин він завершиться через два тижні в якості локдауну. Тому всі вже думають, ну давайте ще пройдемо і будемо далі нормально жити. Будемо тепер говорити про статистику. У нас статистика захворюваності трошки зменшується і більше виліковується, так? так. Чи не буде сплеску після закриття локдауну? І в багато експертів говорять, що буде третя хвиля. Так як у нас в Україні досі немає вак... навіть дати, коли у нас буде вакцина, чи чекати нам третю хвилю, чи все таки будуть якісь варіанти після локдауна, послаблення, і все буде добре? По -по Які прогнози. Вся статистика, яка зараз подається по тим, хто на новоприбулі, так сказати, в ковід цей стан. А все-таки маємо розуміти, тут, перше, все-таки новий рік повпливав, тобто багато хто не захотів просто йти через новорічні свята, впала кількість тестувань. З іншої сторони, я знаю дуже багато сімей, які просто в зв'язку з цією ситуацією вони ігнорують банально похід до лікаря. І, маючи симптоми, пропадає там нюх, все інше. Лікуються І Вони банально сидять вдома і нікуди не виходять. Тобто там три тижні. Але означає, ці люди просто не потрапляють до статистики. І зараз таких сімей набагато більше йде. І всі бачать просто ті кошти, які треба ніби витрачати в наших відповідно лікарнях. Вони намагаються лікуватися вдома. Це якщо легка форма. Якщо легка форма, але знову ж таки, легка форма у нас може дуже легко перейти і в середню, і далі, тому що так. дуже така. Хвороба специфічна, тому в даному випадку, звичайно, знову ж таки повертаюся до теми інформаційної кампанії. Налякали людей, вони сидять по домівкам, і все. А дійсно зараз статистика вона почне показувати знову результати нагору, виключно через те, що ми дійсно вийшли з новорічних свят. Тому будуть тести просто більше робити. І відповідно будемо показувати відповідні числа. І знову ж таки, офісу президента Міністерство охорони здоров'я треба буде пояснювати, навіщо оцей локдаун новий на два тижні. Тому покажуть просто статистику, що йде вгору. А от ви зачепили людей, які поза статистикою. На вашу думку, наскільки їх багато, і чи можна довіряти оцій щоденній статистиці, які публікують МОЗ щодня зранку? А, дивіться, експерти, от недавно було в дзеркалі тижня стаття по аналізу нетипових смертей, які були і в принципі. До чого прийшли експерти? До того, що на кожну зареєстровану смерть по COVID-19 є дві не зареєстровані, тобто тільки по смертям у нас десь в три рази йде відповідно більше де-факто. Що стосується хворих на COVID, то виходячи з того, як у нас роблять аналізи, коли там одна людина в сім'ї, навіть якщо вона робить інші, всі сидять вдома, не роблять тестування. Відповідно, можна вважати, що їх десь в 5-6 разів більше ніж те, що у нас показує реально Міністерство охорони здоров'я. І це знову ж таки це все опосередковані такі прикидки, тому що на сьогодні дати реальну інформацію ну, доволі важко, тому що знову ж таки хвороба не має чітко виражених симптоматики, і через це можна сплутати її там з якоюсь формою грипу чи ще щось. Ну плюс так да, зараз, якраз сезон грві і воно просто все змішається. Давайте перейдемо до теми вакцинування. От е, коли ж все ж таки чекати вакцину, і е, коли от основна маса людей отримає її, і чи погодяться вони взагалі її робити, так ну знаєте, я особисто до речі не буду поспішати її робити, тому що навіть світові виробники зараз, коли відбувається масове вакцину, вакцинування там в Ізраїлі, там в країнах Західної Європи, коли відповідно вакцинують мільйони людей. Є певні там побочки і дописують відповідно там алергіків не можна, ще когось не можна. Тобто, ну де факто йде певна нова стадія про просто тестування цієї вакцини. Але в нинішніх умовах ну по іншому поступити просто не можна. Наскільки швидко потрапить вакцина в Україну? Нелегально, ми вже бачимо. Є інформація, дійсно вона є вже в Україні. ВІП-клієнти вже вакцинують. Я вам хочу сказати, що якщо віп-клієнти вакцинуються в 100 разів дорожчою там вакциною від Файзер. То я думаю, скоріш за все, більше такі дешеві гравці на. Приватному ринку медичного обслуговування будуть і доставляти таким чином інші вакцини, просто більш дешевші. Я, навіть, чесно кажучи, от е, не виключаю, що той теж намір навіть, навіть спутник 5, як, про який говорять, що його не треба. Є інсайти, які говорять про спутник 5, що наші українці, які ближче до кордону з Росії, їдуть і вакцинують ці. А я вакцинами. просто я вам кажу про те, що він навіть буде я скоріш за все в певних приватних клініках, навіть його будуть вакцинувати. І люди будуть брати е, там, е, тому що. Тут, вже, на жаль, йде питання політичних поглядів конкретної людини, чи треба колоти, чи не треба. Але я б, звичайно, я б трохи почекав, тому що знову ж таки треба подивитися реально, які можуть бути побічні ефекти. Але що може зробити держава зараз? Бачимо проблеми з контрактуванням вакцини, є певні питання по Коваксу. І в даному випадку державі треба, на жаль, урвати. Вакцину, яку фактично на сьогодні законтрактував весь багатий, як то кажуть, золотий мільярд? І нам треба, хоч хоча б шматочок його в Україну довести. Ми також не забуваємо про те, що вірус мутує, і вже зареєстровані випадки. Вчора навіть були новини, що в Японії зареєстровано вже новий вид мутований коронавірусу. Поки ми отримаємо вакцину від цього коронавірусу, який вже більш-менш досліджений, буде новий сплеск. Як взагалі людям реагувати, адаптуватись під це все? Ну, звичайно, зараз виникають певні питання, наскільки буде вакцина ефективною. Той же Pfizer, що він говорить, наша вакцина абсолютно ефективна і для нових штамів вірусу. Але то у нас, вибачте, в Бразилії знайдуть цей британський штам, то десь в Росії, то Японія. Очевидно, вірус почав мутувати доволі активно. І я думаю, ситуація буде доволі схожа, як і з грипом, коли ми на один сезон маємо там. 3-4 найбільш поширені штами, і доведеться дійсно вакцину цю змінювати. Але питання в тому, чи наскільки швидко до нас дійде вакцина від старого штаму, коли вже будуть активні нові штами, які мутують? Це вже знову ж таки питання до нашого мозу. Наскільки це активно буде? Поговорили про локдаун вакцини. Тут хочеться до простих людських тем. У кількох регіонах України пройшли акції протесту проти високих комунальних тарифів. Люди перекривають дорогу, бастують. Ми знаємо, що з 1 січня піднялася ціна на електроенергію, також на газ. Як людям виживати? Скільки держава буде як не давити? Я не знаю, розраховувати на те, що люди будуть платити, де вони візьмуть таку про спроможність, щоб реально виживати, не просто жити нормально, а виживати. На жаль, ті люди, які вийшли на мітинги, вони мають усвідомлювати, що ті платіжки, які вони отримали зараз за січень, це лише половина біди. Тому що все підвищення вони побачать, З ну насправді не з 1 березня, по суті, в лютому місяці, це теперішнє підвищення. А після завершення опалювального сезону, коли буде повна ціна за електрику, ну тоді вже так. буде повний удар. Тому в даному випадку. Проблема держави знову ж таки: ми е, скасовуємо різні законодавчі і державні регулюючі елементи. Але, наприклад, на ті ж самі субсидії, як у нас було 36,6 мільярдів гривень е, ще в проєкті бюджету 2021, так цю суму й Але субсидії багатьом скоротили. Я знаю людей, яким особисто навіть відмінили. Їх. А чому скоротили? Тому що підняли мінімальний рівень заробітної плати. Mm -hmm. Оці 20%, які зараз плюс. Додаткова верифікація, про яку почало говорити Міністерство соціальної політики, в даному випадку просто, на жаль, дійсно, більшість домогосподарств, які отримували субсидію, вони просто будуть її позбавлені. І якщо, наприклад, раніше казали на домогосподарства, які там мають опалення, там не централізоване, а автономне. Переходьте на електрику, переходьте ну тому, що гривня газ 68, дорогий. чи гривня вже 80? а буде 50? 350, буквально через декілька місяців, і в даному випадку зараз знаємо. Президент ще рік тому записував ролики, де казав, що ми працюємо над тим, щоб знизити тарифи. а потім сказав, що я до цього не причетний. Абсолютно, і зараз виходимо з ситуацію, що на жаль, на жаль, тарифи будуть рости, якщо держава знову ж таки не прийме якісь кардинально інші механізми. Тарифу утворення. Наприклад, якщо газ, то не йти до імпортного паритету по ціні газу, а Укргазвидобування, будь ласка, 70% газу нашого вітчизняного, продавайте його громадянам по іншим. Але якість все одно, що наша, що експортного газу. Я просто знаю приклади, де люди просто використовують, наприклад, там беремо просто цифру загальну, 400 кубів там в місяць. Раніше вони могли обігрівати оселю цими кубами, а зараз газ взагалі не якісний. Він нічого не гріє. Нічого, ну якість газу втрачена. Так само можна змінювати постав поставників, які тобі дають газ. да? Поставка як. Коли... Пост... Газу, коли Постачальники, вони вже з Тран... транспорт... транспортування газу вже стало дорожчим. Ну, це інше, це розподіл. Виходить Роз... газу. Так, да, я ж кажу, люди можуть обирати, але при тому, все одно і ціна збільшується, але якість при цьому втрачена. А ще Як... одне тут нюанс. можна апелювати, можна якось себе захистити? Ну насправді тут виключно йти до суду, тому що не дивлячись на навіть рішення держави, от знаємо, наприклад, ситуацію, коли. А, ніби ті ж самі там 400 кубів вам нарахували, але, наприклад, той же Нафтогаз вам виставляє вартість за 420 кубів. Чому? Тому що вони по своїй формулі перерахували і вважають, що ті 400 кубів вони не відповідають реальному об'єму. От зараз дуже так повальна така ситуація пішла, і виходить, що і вартість. Самого газу, тариф піднімається. І через різні формули ще більше витягують із домогосподарства. І плюс доставка. І плюс розподіл, який знову ж таки в розподілі, не дивлячись, скільки ти споживаєш газу і передаєш відповідно дані лічильників, все рівно в тебе встановлений мінімальний поріг, який ти маєш за певну кількість газу, який до тебе прийде заплатити. І у дуже багатьох людей вартість таким чином тільки по об'єму піднялась в три рази. І помножте сюди на вартість а, а, самого розподілу, який піднявся в 1,8 рази. Тобто, бачимо, що люди в 4,5 рази тільки за один розподіл за один рік більше платять. Ну, звичайно, всі на це дивляться, і де, в деяких областях ми бачимо вже певний соціальний вибух, він починає трохи вже ну, напрацьовуватись. А чи є наразі взагалі точна дата і е, відсоток, наскільки підвищаться і коли ціни на ну, загалом тарифи? Вони піднімаються у нас абсолютно кожного місяця, і на жаль, ситуація на сьогодні така. Якщо говорити про той же самий газ, то нам кажуть: дивіться, абсолютно ця ситуація на біржах, на біржах Нідерландах, на українській енергетичній біржі. Тобто кажуть, все абсолютно законно класно. Але вибачте, те, що останній споживач це Отримує. все на собі відчуває, але ж насправді для держави, для держави. Тут же є певний знаєте прихований, все таки зиск. Тому що 20% ПДВ з оплати ніхто ніхто нікуди не, не скасовував, і таким чином держава просто вирішує свої бюджетні проблеми. Чим більше люди платять відповідно за послуги ЖКХ, тим більше держава отримує. От стосовно бюджету, якось затвердили, щось прийняли. Чекаємо траншу від МВФ. Дочекаємось, чи все таки вони нам виставлять ще якісь нові правила, які ми маємо будемо ввести в нашу державу? Знову якісь податкування чи можливо на якісь законопроекти? Я думаю, що тут будуть все таки політико-економічні вимоги. Політику, це з точки зору антикорупційної політики, тому що ми бачимо, все таки невирішені ці питання ні з конституційним судом на сьогодні. Є певні нюанси із набу. Із НЗК. те, що відновлено було, скажімо так, ну не дуже всі задоволені тими нормами, які були відновлені, тому в даному випадку буде певне продовження. А що стосується економічного, знову ж таки, прийнятий бюджет на сьогодні він не є реалістичним з точки зору як доходів, так є певні питання і до видатків. І тому, не дивлячись на те, що на піввідсотка зменшили дефіцит. Було там 6% ВВП в проєкті, зменшили до 5,5% ВВП, а дефіцит буде набагато більший. Тому, відповідно, МВФ буде вимагати. Якщо ви такий бюджет прийняли, будь ласка, його виконуйте. Але українська держава не зможе його виконувати. А це означатиме новий конфлікт з нашими зовнішніми партнерами. Де найперше будуть тріщини йти, де найпроблемніша зона в бюджеті України? Насправді проблеми у нас є. По азартним іграм, те, що вписали, є проблеми по ренті, є проблеми, відповідно, по доходам від митниці, де митниця кричить, що ми не можемо вам додаткові 10 мільярдів намалювати, хоч 300. Хоч є проблеми по Національному банку. Добре, що в остаточній редакції вже прийнятого бюджету там депутати намалювали там знову ж таки додатково 10 мільярдів від Нацбанку. А Нацбанк сказав, ми не можемо вам таких коштів дати. Тому і так по кожному пункту, по кожному питанню, звичайно, виникають певні нюанси, але це означатиме, що збільшення і соціального захисту, і зарплати для тих же медиків, для тих же вчителів для інших сфер. Нібито вони є, але їх виконувати буде набагато проблемніше. А це означатиме, що під ніж підуть інфраструктурні проекти, підуть під ніж те саме велике будівництво і інші ініціативи, які дуже класно звучать, дуже популістичні, але вони популістичні класні на папері, а реалізувати їх до кінця не вдається. От до речі, підвищення зарплати, мінімальна зарплата також, наскільки я знаю, буде підвищуватися наступному році. Так, вже ма вона, підня... вона піднялася на 20%, але ж знову ж таки, президент обіцяв, що буде два підняття з 1 січня і з 1 липня. Але а вони не, перенесли на 1, грудня. на 1 грудня. І Що вони таким чином зробили? Вони таким чином зекономили на тих самих пенсіонерах, у яких мало бути підвищення додатково пенсії за рахунок липневого підвищення мінімальної заробітної плати. І таким чином понад 8 мільярдів гривень вони просто е, зменшили дефіцит бюджету. А те, що пенсіонери не отримують ці 8 мільярдів, ну це вже замовчується. стосовно лежать. пенсіонерів. Буквально на днях багато заголовків бачила, що українці за декілька років будуть. Отримувати дві пенсії, поясню: перша буде стандартна, яку ми зараз отримуємо? Ну не ми, а люди, які отримують пенсію. А друга буде накопичувальна, тобто люди, які до 30 років будуть виплатити якийсь єдиний внесок, типу як податок. А потім, там, коли вийде пенсійний вік, будуть зможуть, буде створений якийсь фонд, який буде зберігати ці гроші, а потім виплачувати наскільки це реально для України, і чи варто взагалі українцям погоджуватись на цю систему накоп? І чи будуть у них гарантії на те, що вони в пенсійному віці отримують ті гроші, які вони накопичували? Ну, Сьогодні, звичайно, держава каже, що гарантії максимальні. Всі кошти, які кілька. Чи краще в баночку отримати. і десь заховати. Але насправді у нас е, доволі дивно розвивається тема пенсійної реформи, тому що, наприклад, третій рівень е, накопичувальний з недержавних е, там, установ. Де людина може сама відкладати собі кошти, вже діє понад 15 років, і деякі люди дійсно відкладають собі додатково на пенсійні рахунки, це не проблема, це працює. В деяких випадках я знаю, коли луснули там і банки, і відповідно фонди, і люди опинилися ні з чим, вийшовши на пенсію. Але така система, в принципі, вона працює. Що стосується саме державного страхування, то в даному випадку. Вибачте, у нас е, ще навіть з Радянського Союзу, коли е, були проблеми з е, коли, книжки, на, яких книжки на які, вибачте, не, не Віті на тисяча, не Юлі на тисяча, так ситуації не вирішили. І всі прекрасно це пам'ятають, і тому в даному випадку відкладати е, конкретну суму коштів на, там, на свій рахунок, то всі розуміють, що можуть бути питання там, через 10-20 через років, ну, держава є на сьогодні не тим гарантом, якому до кінця довіряють. Тому. Це на от, останні, там, наступні п'ять років, це буде просто додатковий фіскальний тягар на кожну людину. Додаткові, якщо ви там платили, відповідно там 22% ЄСВ, ну додатково будете ще там, декілька відсотків платити до цієї суми ще державі, віддаючи. Тому в даному випадку дехто може вибрати просто собі варіант взагалі не отримувати пенсії, відповідно піти в ті. Ну Просто кожного року, вік, в якому люди можуть іти на пенсію. От, наприклад, в цьому році, вже в квітні мінімальний вік, який 60 років. До квітня 59,5 років. Просто чи доживемо ми до цієї пенсії, чи варто взагалі думати про те, що ми маємо десь щось накопичувати? От я, наприклад, мені не 20, так але я все одно думаю, на... я не розраховую на те, що держава мені буде платити пенсію, і багато людей вже багато про це думають. У Нас дуже багато полюбляють говорити про необхідність проведення пенсійної реформи, хоча дійсно ми в ній знаходимось, і прийнято відповідне законодавство в 2017 році, якраз дійсно це підняття по півроку кожен рік. І на сьогодні, там навіть там моя мама вона просто боїться, каже: от у мене якраз вік підходить, і я намагаюся наздогнати той вихід на пенсійний вік. І це люди, які вже перед пенсійного віку думають. І дійсно на сьогодні є такі проблеми. Але це стосується саме солідарної системи. Держава робить на сьогодні все, аби більше людей отримувало легальну. Заробітну плату, відповідно, відбувалося перерахування ЄСВ, відповідно, нараховувався страховий стаж. Без цього страхового стажу тут найголовніше навіть не вік виходу на пенсію, а розмір страхового стажу. Оцей. А він не тотожний трудовому стажу. Там же ж прорахунки такі. Там. Дуже, да, дуже, дуже важкі прорахунки. І через те дуже багато людей у нас просто опиняються в ситуації, коли вони навіть виходячи на вік. Вони не мають права отримувати мінімальний розмір заробі... мінімальний розмір пенсій, і виходить, що їх просто саджають на соціальну допомогу держави, так. який максимально якраз і дорівнює мінімальному рівню пенсії, але це максимально і у когось це 60% від мінімальної пенсії, та у когось 70%. І дійсно таких людей на сьогодні сотні тисяч і навіть мільйони. В цьому найбільша проблема. І на завершення в нас понеділок, ранок. Давайте щось позитивне. Що в цьому році все таки в Україні буде розцвітати, де можливо буде прибуток, і все таки, де ми зможемо, чим ми зможемо перекрити наші діри в бюджеті. Насправді ми ж всі бачимо, що на сьогодні активно розвивається онлайн торгівля. У нас все таки. Бачимо ріст і наших айтішників. Бачимо, що у нас в принципі, я надіюся, буде все таки краще і врожай в цьому році ніж в минулому, тому що є певні питання. Тому пам'ятайте початок 20-х років. Я думаю, що для України буде все таки радісним. Тобто, ми і будемо треба... змінювати вектор на щось краще і на щось позитивне, яке буде давати розвиток. Нам це обіцяють, але головне людям пам'ятати про себе. Бути оптимістом і будувати навколо себе щасливим і майбутньо. надіятись і не, лише на себе. <свят> Дякуємо вам. Нашим глядачам нагадаю, у нас в гостях був голова центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Дякуємо, що були з нами. Я нагадую, що у нас є Ютуб канал. Підписуйтесь, тому що в нас завжди свіжі і цікаві новини. І не забувайте ставити дзвіночок аби завжди бути в курсі усіх подій.